Відсьогодні у Хмельницькому діють нові тарифи на воду і її відведення. Послуги здорожчали в середньому на 15%. Чому настільки і як це вплине на якість води, говоримо у темі дня сьогодні із заступником директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Олексієм Лункіним. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо усіх, шановні, кому цікава ця тема. Для вас у студії наживо працюють Олена Кеміняш, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Запрошуємо долучатися до розмови. Пане Олексію, ціни на водопостачання і водовідведення Хмельницький водоканал коригує вдруге вже у цьому році. У попередні роки ці інтервали були довшими. У чому справа? Ну, скажімо так, ми не вдруге коригуємо, ми вперше коригуємо в цьому році. Чому? Тому що нам в січні місяці цього року були встановлені тарифи на наші послуги, але в зв'язку з тим, що деякі складові витрат зросли, ми подали документи до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг на коригування тарифів. Але я уточню, але дорожче є вода і водовідведення все ж таки вдруге в цьому році, 25 січня? 25 січня був встановлений один тариф, і зараз, 1 жовтня 2018 року, ми маємо трохи більше тариф. От на початку року, як ми згадували, 25 січня, тоді ціни на водопостачання зросли на 59 копійок і на 5 водовідведення, ну, йдеться про багатоповерхівки. А цього разу на кубометрі додали по гривні, за відведення навіть трішки більше. Чому тоді було менше? Нині більше? Ну, скажімо так, не по гривні, по водопостачанню 80... Ну, близько гривні, скажімо. Близько гривні. Чому? Тому що відбулося зростання вартості електроенергії. Кожен квартал відбувається зростання вартості електроенергії. Також відбулись зміни у Податковому кодексі України, які внесли зміни в порядок, ну, не в порядок, а, скажімо так, в базу оподаткування рентних платежів. Це спецводокористування, податок на надра. Далі відбулися зміни по прожитковому мінімуму. Чому по прожитковому мінімуму? Тому що зарплата наших працівників похідна йде прожитковий мінімум. Також зросли витрати, вартість дезінфікантів, тобто похідної дезінфіканту, яку використовує підприємство, це гіпохлорид натрію. І збільшилась вартість паливомастильних матеріалів. І все це враховано і закладено вже тепер в новий тариф. Так. Наведемо нові тарифи від Хмельницького водоканалу. Для мешканців багатоквартирних будинків централізоване постачання холодної води 8 гривень 42 копійки за 1 кубічний метр. Централізоване водовідведення 8 гривень і 8 копійок за 1 кубічний метр. Для мешканців приватного сектору централізоване водопостачання 7 гривень 99 копійок за 1 метр кубічний. Централізоване водовідведення 7 гривень 67 копійок за 1 кубічний метр. Усе так? Так. А чому різниця постійно залишається для багатоповерхівок і приватного сектору? Ну, тому що в тариф по централізованому постачанню холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем ще включення витрати збуту, ведення особових рахунків споживачів і, скажімо так, доставка рахунків до споживачів. Ми з 1 квітня чи 1 травня, не пам'ятаю, відійшли від розрахункових книжок і пішли в ногу з часом, скажімо так, і зробили рознесення рахунків споживачам. Тобто споживачу не треба йти на водоканал, щоб знати, скільки йому платити за поточний місяць. А виходить, що в приватний сектор не розносять рахунки? Ну, в приватному секторі споживачів, якщо порівняти приватний сектор, то це 10 тисяч споживачів, а багатоповерхова забудова – це 100 тисяч споживачів. Тобто порядок цифр трохи інший. Дорожчою вода залишається в багатоповерхівках
і водовідведення. У зв'язку із запровадженням нових тарифів впродовж місяця автоматично перерахують субсидії її отримувачам. Про це повідомила заступник начальника управління праці і соцзахисту населення Хмельницької міської ради Євгенія Мельничук. Пане Олексію, тарифи розробляє Хмельницькводоканал, а Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, їх встановлює, так? Так. А цього разу ви надіслали свої розрахунки. Чи були якісь зауваження від НКРЕ, чи доводилося переробляти? Ну, ми надіслали свої розрахунки, здається, ще в травні чи в червні місяці. Ну, в квітні почали говорити про те, що будуть так, переглядати, так? Були деякі зауваження, які водоканал усунув, і маємо здорожчання. Наскільки суттєвими були ці зауваження? Не дуже суттєвими. Ну, все одно пройшов час від травня до цього часу. Ну, є певна процедура, яку має пройти як підприємство, так і Нацкомісія. Має пройти, Нацкомісія прийняти два рішення. Перше – по погодженню тарифів, а друге – про затвердження тарифів. Тобто 18 вересня ми вже отримали постанову про затвердження тарифів. Но згідно законодавства, вони вступають в силу тільки після опублікування в газеті «Урядовий кур'єр». Це якраз той випадок, коли чим триваліша процедура, тим краще для населення, тим довше дешевші послуги для них. Тим гірше для підприємства. Ну, на фоні деяких райцентрів нашої області хмельницькі тарифи видаються, ну, більш-менш адекватними. От щойно побачила, Шепетівка водоканал 15 жовтня планує підвищити тариф. Водопостачання з водовідведенням будуть коштувати близько 32 гривень. Це разом закуп. Майже вдвічі дорожче, ніж у Хмельницькому. А от відносно до інших обласних центрів, хмельницькі тарифи як виглядають? Ну, я вам можу озвучити декілька цифр. От, наприклад, той самою постановою, що і нам, були затверджені тарифи, наприклад, он для Ужгорода. Водопостачання, ну, я кажу, для частного сектора, приватного сектора. 16,20 водопостачання і 8,78 водовідведення. Наприклад, Черкаси, так само для приватного сектора, 8,59 водопостачання і 7,27 водовідведення. Далі, Миколаїв водоканал, 10,26 водопостачання, 7,79 водовідведення. Тобто, якщо порівнювати навіть такі, ну, обласні центри, які я назвав, то наші тарифи не є великі, ну, самими великими. Ну, з того, що ви навели, то виходить, що у всіх практично дорожче, тільки в одному місці приблизно так. А чи є такі, в кого нижчий тариф, ніж у Хмельницькому? Ну, є, є. Наприклад, Кам'янський, вон, бачу, нижчі в них трошки. Є. Ну, ви навели тільки що обласні центри, в яких так само з сьогоднішнього дня дорожчає, так? Це та ж сама постанова НКРЕ. А скажіть, будь ласка, в яких числах місяцях хмельничани найактивніше сплачують за послуги Хмельницькводоканалу? Ну, ми просимо всіх споживачів сплачувати до 30-го числа, ну, хоча б подавати показники лічильника до 30-го числа поточного місяця. А взагалі, згідно чинного законодавства, оплату можна здійснювати до 20-го числа наступного за розрахунковим місяцем. Зрозуміло. А як вважаєте, хмельничани знають, що від сьогодні тарифи зросли? Ну, я думаю, да, бо на всіх інтернет-ресурсах Хмельницького, ну, які мені попадались на очі, вже інформація є. І тим паче у нас на сайті розміщена ця інформація. А ми поцікавились нині про це у перехожих, і половина із 8 опитаних не чули про подорожчання води. Давайте їх послухаємо. Ні, ні по радіо, ні по телевізію, ні в останніх звістях не слухала. Знаю. Не знаю. А чого ніякого повідомлення не було, нічого? Чула, сама не бачила, але чула, що вже люди жахаються від цих тарифів. Не знаю. Я слышала, що в Києві, значить, і у нас. Наскільки, ще не знаю. Не знаю. Дякую.
Ну, ймовірно, це ті люди, які не дуже користуються інтернет-ресурсами. На сайті підприємства сьогодні з'явилася інформація про встановлення нових тарифів. А ще, от яким чином будете доносити до людей інформацію про ці зміни? Ми опублікуємо інформацію в газеті «Проскурів». Також у нас є споживачі в селах Красилівського району. Ми опублікуємо цю інформацію в подільських вістях. Якщо, до прикладу, людина за послуги спожиті у вересні сплачує, от як ви казали, що це можливо і правильно може бути до 20 жовтня, то це буде рахуватися ще за вересневим тарифом чи вже з поправкою на жовтневе подорожчання? Ну, якщо людина найближчий час подасть показники лічильника споживання води, то воно буде по старих тарифах. То тут має значення, коли подавати... Термін подачі показника лічильника. Ану, нагадайте, будь ласка, ще раз, коли правильно подавати, краще, щоб це не впливало? Краще подавати до 30-го числа або в перших числах, ну, до максимум до 6-го числа поточного місяця. Ну, наступного місяця за розрахунковим. А якщо люди все ж не почують впродовж цього місяця про здорожчання і заплатять за жовтень за старими тарифами, от перерахунок буде автоматично здійснюватись, чи як ця процедура? Автоматично буде здійснюватися. Буде виводитися середньодобове споживання абонента і ту кількість днів, яку він, ну, скажімо так, ту кількість води, яку він подав вже в жовтні місяці, буде враховуватися і автоматично буде, ну, проводитися сплата за новими тарифами. Тобто це... частину все одно він заплатить за старими тарифами, а там скільки днів він не додав жовтня місяця, то передав, скажімо так, жовтня місяця, то вже будуть по-новому. Під час тих перерахунків, бо ж не вперше дорожчає вода, чи часто виникають питання у людей, коли здійснюються перерахунки? Виникають часто, так. І в ці дні утворюються черги, люди приходять особисто з'ясовувати, чи, можливо, вже користуються особистим кабінетом, щоб щось з'ясувати, чи телефонують, в який спосіб? Ну, хто як, хто приходить, хто користується особистим кабінетом, хто користується послугами кол-центру, хто користується послугами наших операторів, тобто, ну, по-різному. У різний спосіб, але, напевно, коли все ж таки зростають тарифи, то навантаження, навантаження збільшується, так. А додаєте, можливо, якісь лінії на ці періоди, чи вони постійно змінні? Ми запустили зараз, скажімо так, проєкт, що споживач може смс-кою передати показники лічильника. Поки пробуємо, подивимося, получиться, будемо ще більше там запроваджувати номерів телефону. Поки такий пілотний проєкт зробили. По пам'яті не пам'ятаю номер телефону, на сайт водоканалу можна зайти і поцікавитися цим номером телефону. І найпростіше скидати смс-кою, тому що не треба ні чекати дзвінків, відповіді. Там теж треба, використовуючи, там ми розробили теж на сайті підприємства, розмістили, скажімо так, таку пам'ятку, щоб споживач мав змогу відправити ту смс-ку. Не в кожного споживача один лічильник. Є і 4 лічильника, є і 2 лічильника. Тобто, якщо коректно споживач веде ці показники лічильника по черзі, то тоді, да, воно буде зараховуватися. А так ще можуть бути питання, це пропрацьовується ще ця програма. Не знайшла на сайті інформації стосовно бюджетних установ. Для них тариф також? Так само, для всіх споживачів міста Хмельницького і сіл Красилівського району. То становить він стільки, як для багатоповерхівок? Ні, для, ну, дивіться, якщо бюджетна установа знаходиться в багатоповерховій забудові, там на першому поверсі, то да, буде багатоповерхова. Якщо окремо стояча, наприклад, там, не знаю, школа, там поліклініка, чи лікарня, чи дитячий садочок, то вже буде як для приватного сектора. Зрозуміло. Я мала на увазі, що окремого тарифу для бюджетних немає, а залежно від того, де вони розміщуються, так? Наскільки справно загалом сплачують хмельничани за спожиті послуги? Ну, не дуже справно. Наразі у нас на 1.09 заборгованість складає порядка 20 мільйонів по населенню, мільйонів гривень. Це трохи більше двохмісячної заборгованості. Якщо у нас нарахування десь 9-810 мільйонів по населенню в місяць, то 20 мільйонів у нас є заборгованості. І, ну, дуже проблемно зараз мешканці сплачують.
кошти за отримані послуги. Це така заборгованість у цьому році? Торік була менша? Чи яка торік, закономірність? Торік трохи була менша. Угу. Яким чином ви можете впливати на цю ситуацію? Саме дієвий метод, який ми застосовуємо, скажімо так, для нас дієвий, а непопулярний для мешканців – це відключення від мережі водовідведення. А як часто вдаєтеся до такого? Вдаємося. Ми в цьому році вже відключали споживачів майже на 500 000 гривень. Це про яку кількість споживачів йдеться? Яка максимальна була в когось сума заборгованості? Максимально я не пам'ятаю, в середньому ми беремо по заборгованості більше півроку. Це в сумі виходить приблизно стільки, щоб ми уявляли, коли ризиковано. В кого як? В кого 600 гривень може бути заборгованість? Скажімо так, від 500 і більше. Тобто орієнтуєтесь не на суму, а на тривалість. Що якщо півроку не заплатив, це вже якраз та межа, що можуть від'єднати. Гортаю сайт Хмельницькводоканалу, і от ледь не щодня на якійсь із вулиць обласного центру або й на кількох відключаєте воду задля ліквідації поривів на водопровідних мережах. От перед вихідними 28 вересня інформували про порив на проспекті Миру, 27-го на Тернопільській і Бандери, перед тим на вулиці Степанкова. От подібні ж ситуації в попередні тижні. Очевидно, що мережі старі і рвуться. А от оце підвищення тарифу дозволить активніше їх замінювати, от навіть не ремонтувати? Скажімо так, що складовою тарифу є амортизаційні кошти, амортизаційні відрахування, скажімо так. Вони є цільові. За ці кошти наше підприємство має виконувати інвестиційну програму. Це певний ряд заходів, які направлені на покращення послуг водопостачання, водовідведення. Це ті самі планові ремонти, заміна мереж, заміна насосного обладнання, запірної арматури, таке інше. Ви проводили такі розрахунки, щоб ми розуміли, що от тариф збільшився, от наскільки може покращитись, або наскільки ви більше можете замінити, наприклад, мереж чи чогось іншого? Якщо ми говоримо про сьогоднішній тариф, то у нас складова амортизаційних відрахувань не змінилася в порівнянні з січнем місяцем. Чому? Тому що це йде коригування тарифу певних складових витрат. Як у нас була константа ті витрати в січні місяці, так вони і зараз у нас і будуть. Тобто, скільки вона становить от відсотка? 10 мільйонів. 10 мільйонів в рік ця сума становить. Але в цілому, виходить, це підвищення має призвести до того, що ми, взагалі в нас на сьогоднішній день тариф збитковий по водопостачанню. Все одно він залишається збитковим навіть з цим підвищенням? Ні. До підвищення тариф збитковий був по водопостачанню 92% покривав витрати повної собівартості, по водовідведенню 88%. Тобто певні складові витрат були, скажімо так, страдали від цього. Чому? Тому що податки – це обов'язковий платіж, ти маєш його заплатити в повному обсязі. Вибачте, ми призупинимося, бо маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло. Алло, слухаємо вас, здравствуйте. Добрий вечір. Будь ласка, ставте. Я розумію, що я можу не стану, але я не з Хмельницька самого, а з Хмельницької області, так? Так, ми вас чуємо. Ви чуєте нас? От ви говорите, вас Хмельницьким подорожала вода на гривню. І становить 7 гривень з копійками водоотведення і водопостачання. А в нас в Славуті 30 гривень водопостачання і вода. Що в нас більше Славуті зарплати в Хмельницькому? Я вам дякую за запитання. Чоловік, який у нас сьогодні в студії, представляє Хмельницькводоканал, але я думаю, ви коротенько зможете пояснити, чому в райцентрах дорожче, чим в обласному центрі. Взагалі ми являємося ліцензіатом Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Що стосується Славути, то
Славуті встановлює тарифи на комунальні послуги органи місцевого самоврядування. І це, скоріше, питання, скажімо так, до них, а не до нас в студію. Так що звертайтеся, будь ласка, до місцевих органів влади в Славуті, я думаю, вам там пояснять. Але дякую за дзвінок. Пане Олексію, ми говорили з вами про те, що ви казали 10 мільйонів, так передбачено на, ну, скажімо, покращення мереж водопостачання. В чому це полягає? І от в цьому році, наприклад, скільки вже чого замінено і скільки ще залишилося коштів і можливостей покращити? Ну, дивіться, мережі. Ми вже виконали певні заходи по інвестиційній програмі. От, наприклад, наведу такий приклад. Була замінена мережа напірної каналізації діаметром 800 мм по вулиці Староконстантинівське шосе. Там, по-моєму, 1200 метрів, наскільки я пам'ятаю. То на цей захід, тільки на один цей захід, було витрачено 3 мільйони коштів. Тобто, також у нас були проведені нещодавно роботи по облаштуванню каналізаційних насосних станцій, ну, реконструкція каналізаційних насосних станцій з встановленням узлів обліку. Також ми провели, скажімо так, перший етап по реконструкції артезіанських свердловин Чернелівського водозабору. Ну, тобто, заходи ми проводимо. Все впирається в те, що чим краще будуть платити хмельничани, тим більше цих заходів можна буде зробити. А можна вважати, що ці заходи впливають на покращення якості води? Істоків так само теж. Впливають, так? Впливають. І ви казали, що до сьогодні фактично тариф був збитковий. Можна сказати, що від сьогодні він вже не збитковий? Ну, ми, наші розрахунки були подані в травні місяці з нульовою рентабельністю, щоб, ну, ті розрахунки, щоб покривали наші витрати. На цьому етапі, скажімо так, за цих 3-4 місяці ще збільшення цін і тарифів відбулося. Ну, ми будемо намагатися перекрити іншою додатковою діяльністю збитковість по, ну, ту збитковість, яка в нас може виникнути після підвищення цих тарифів. До коли ви зможете цю збитковість перекривати? Нам знов варто очікувати через певний час чергового по процедурі, яка затверджена Нацкомісією, підприємство кожен рік подає розрахунки, ну, в поточному році на плановий рік. Наше підприємство вже до 1 червня поточного року провело ці розрахунки і подало до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах комунальних послуг. І я думаю, що в січні місяці у нас на 2019 рік буде інший тариф. Що ж, дякую вам за роз'яснення і за інформацію. Шановні глядачі, від сьогодні вода і її відведення у Хмельницькому здорожчали в середньому близько гривні на кожну з послуг. Про це ми говорили сьогодні у темі дня. Всім дякую за увагу. А завтра у цій же порі чекатиму на вас знову з новою темою. Нехай щастить!